Штрафи за перевезення дітей без спеціальних засобів. Лише день, як увійшли норми в правила дорожнього руху, та в соцмережах активно сперечаються, що ж таке ці спеціальні засоби. Наша Ірина Кальченко дізналась, чи є альтернатива автокріслам, яка їх вартість, і чи вже почали штрафувати поліцейські тих водіїв, які нехтують правилами безпеки власних дітей. За останні роки кількість аварій, у яких постраждали діти, значно збільшилась. Причиною є те, що батьки не дотримуються правил безпечного перевезення. У зв'язку з цим 20 листопада в дію вступили зміни до правил дорожнього руху про штрафи за перевезення дітей без спеціальних засобів. В соцмережах активно обговорюють, тепер водії повинні купувати саме дитячі автокрісла. Проте юристи переконують, що у законі цього не зазначили. Як буває, в правовій державі прописали норми, але не прописали роз'яснення, що ж значить такі ці спеціальні засоби. Ніде жодним словом немає сказано про те, що це має бути дитяче крісло. Тому як буде діяти поліція і як на це в кінцевому результаті будуть реагувати суди, тому що дані протоколи будуть оскаржуватися, і як в суді буде в розрізі доведення вини і доведення, що таке все ж таки є спеціальний засіб, як будуть реагувати суди, це покаже вже практика. Відтепер водії, які не будуть дотримуватись встановлених правил, отримують штраф у розмірі 510 гривень за перше порушення, при повторному – 850 гривень. Автомобілі перевіряються. Вчора дійсно вийшов такий закон, якщо виявляють дане порушення правил дорожнього руху, складаються матеріали, на водія накладається стягнення у вигляді штрафу в розмірі 510 гривень. Якщо на протязі року даний водій знову це ж саме порушує, накладається стягнення у вигляді штрафу 810 гривень. У зв'язку із змінами до ПДР попит на засоби дитячої безпеки значно збільшився, кажуть продавці в дитячих магазинах. І рекомендують до вибору крісла підходити максимально відповідально. Варто враховувати вік, зріст, вагу та індивідуальні особливості дитини. Основні варіанти – це з народження до певного віку, тобто з народження до 4 років і від 4 до 12. В середньому ціни коливаються 4-6 тисяч гривень. Хоч зміни війшли у силу нещодавно, чимало вінничан його вже підтримали. Проте є люди, які про нього навіть не чули. Ну дивіться, наскільки я знаю інформацію, у мене є знайомі в Німеччині, да? Якщо батьки перевозять дитину, наприклад, в Німеччині без автокрісла, їх вважають ідіотами і вони здають тест на ідіота. От. Тобто, якщо ми не переживаємо за безпеку власних дітей, значить ми ідіоти. Ну. Я за це нічого не знаю. Що це потрібно йти ногу з часом, і як в Європі користуються автокріслами, так і потрібно і в нашій державі користуватися автокріслами. Звичайно, треба його, наприклад, для водіїв таксі якось усовершенствувати цей закон, я не знаю, як це має бути. Зміни вже декілька днів як діють, проте поліція ще не штрафує водіїв. Патрульні застерігають, що такого поблажливого ставлення надалі не буде. Кермувальників, які не використовують спеціальні засоби для перевезення дітей, каратимуть відповідно до закону. Ірина Кальченко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.